Україна не змінює децентралізаційний курс розвитку держави. І у 2018 році продовжиться процес добровільного об'єднання громад. Наразі на Закарпатті уже функціонують 6 ОТГ – 3 сільських та 3 міських. Відбулися вибори у Баранинській громаді, працюють над створенням Виноградівської, Рахівської та Свалявської. У рамках проекту «ЮЛІТ. Підтримка децентралізації в Україні» в Ужгороді провели круглий стіл щодо добровільного об'єднання громад в області. Говорили про перші успіхи та очікування на прийдешній рік. Сильні громади, сильна країна. По кількості Закарпатська область є сама остання вже зараз в області, тому що після виборів, які відбудуться 24 грудня, в Україні буде 665 об'єднаних територіальних громад, в Закарпатті буде їх 6. Аналізуючи тільки ті 3, які були на прямих міжбюджетних відносинах, Тячівська міська у 10 найкращих по різних критеріях фінансової спроможності, десь там близько 170-ї є Полянська і за 200 є Вільховецька об'єднана територіальна громада. Перечинська міська, Баранинська сільська і Іршавська міська в наступному році будуть на прямих міжбюджетних відносинах. Над створенням Холмківської об'єднаної громади працюють уже рік. Проводили громадські обговорення у населених пунктах 3 сільських рад. Підготували усі передбачені законом документи, подали проекти на затвердження до облдержадміністрації. Втім, позитивного висновку не отримали досі. Зараз у 17 листопада ми подали знову звернення до обласної адміністрації і знову нам просто прийшла відписка. Чому нам не дають висновок про добровільне об'єднання, нам конкретно ніхто нічого не повідомив. Ми почали скоріше, як Баранинська сільська рада, у них вже пройшли вибори, а у нас ще так цього немає. Холмківська сільська рада – це 4 населені пункти, Минай, Розівка, Концево і Холмок. Тарнівці і Сторожниця. Ми будемо подавати однозначно, обов'язково і 4, і 5, і 18 раз. Просто ми хочемо це спокійно, толерантно, без всяких там мітингів, перекриття доріг. Ми цього не хочемо. Ми хочемо, щоб це було правильно і без всяких ексцесів. Законодавчо-нормативна основа є однією зі складових децентралізаційної реформи в Україні, яка триватиме і у 2018-му. Що стосується новацій, які стосуються Закарпатської області, то в парламенті розглядається вже закон про внесення змін до закону про статус гірських населених пунктів, де покращуються умови, навіть вводиться поняття про високогірні населені пункти. Мова йде і про закони про те, щоб можна було уже і говорити про земельні ресурси об'єднаних територіальних громад поза межами населеного пункту. Це дуже важливе питання, а за ними будуть слідувати закони і про лісову галузь, і про водні ресурси, і про інші речі, які пов'язані з ресурсами вже об'єднаних територіальних громад. Головний фінансовий документ країни на 2018 було прийнято у парламенті 7 грудня. Зі збільшенням кількості об'єднаних територіальних громад в Україні відповідно пропорційно мають збільшуватися видатки із державного бюджету, переконані експерти.